Чергова хвиля ракет знову летить на Київ. Про це повідомляють у Збройних силах України. Постраждалих у столиці вже 16. Влучання є. Це влучання в житлові будинки, цивільну інфраструктуру, складські приміщення, супермаркет та автосалон. Життя на лінії вогню у прифронтовому Гуляйполі. Люди вже 2 роки не чують тиші. Щодоби окупанти б'ють по місту із різного озброєння. Від ворожих ударів місцеві жителі ховаються в укриттях. Як підвали стають пунктами незламності, Інна Гогой бачила на власні очі. Замість затишної оселі – ліжко у підвалі, а світло – лише від свічки або ліхтарика. Такі реалії жителів прифронтового Гуляйполя. Тиші, як і вцілілих будинків, тут немає вже майже 2 роки. Ворог обстрілює місто щодня і ледь не з усього наявного озброєння. Артилерія майже кожен день прилітає, руйнує будівлі наших громадян. Систем залпового вогню, мінометів, танків, ракет та керованих авіаційних бомб. Наслідки ворожих обстрілів на місцях фіксують правоохоронці. Нещодавно для своєї роботи гуляйпільські поліцейські отримали спеціальне криміналістичне обладнання та оргтехніку. Ведемо відеокамеру, фотоапарат, принтер, ноутбук, валізу «Криміналіст У». Поліцейські кажуть, працюють із місцевим населенням, постійно закликають людей виїжджати та у разі потреби допомагають евакуюватися. Втім, залишати рідне Гуляйполе погоджуються не всі його жителі. У кожного своя причина. Чому не виїжджаю? Не виїжджала я вимушено, тому що у мене сестричка Світланочка дуже хворіла. 90 днів вона була смертельно хвора, і тут вона захоронена. Щоб вижити, чимало людей переселилися в укриття. У підвалах люди облаштували побут. Воду їм привозять рятувальники. Свої сховки та оселі опалюють дровами, а їх зараз не вистачає, кажуть гуляйпільці. Дуже економно ми витрачаємо дрова, тому що тільки щоб тепло і щоб теплу воду нагріти. І постіль зігріть. А заряджати телефони та ліхтарики найчастіше приходять у пункти незламності. Тут можна ще зігрітися або випити гарячого чаю. Тут люди можуть зарядити телефони, там попити гарячої кави, там, ну, хто що хоче, бистрого приготування, мівіна, солодощі, таке до печива. Ну, до кави, печиво там є що на. Втім, попри усі складнощі, у гуляйпільці не втрачають оптимізму та віри. Кажуть, Новий рік як такий не святкували, але бажання все ж таки загадали. І воно тут у всіх єдине, якомога скоріше – українська перемога. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».